Four, three, two, one, слава Україні! Її витривалим мешканцям і видатним захисникам. Обстановка в операційній зоні південних регіонів складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій, хоча й суттєво поступається територією. У складі ворожих сил суттєвих змін за кількістю положенням і якістю не відбулося. Намагаючись вишукати способи протидії нашому активному просуванню, ворог активізує повітряну розвідку силами посиленого тактичного підрозділу. Противникам була здійснена спроба провести наступальні дії в напрямку Любомирівки. Успіху не з втратами відступив. Надвечір ворог наніс авіаційний удар гелікоптерам по наших позиціях. У відповідь нашу авіацію нанесено чотири удари по противнику, а підрозділами протиповітряної оборони двічі за день в районі Брускінського на Береславщині знищено безпілотник-розвідник Орлан 10 Під час нічної атаки дронів Камікази по Одещині та Миколаївщині за попередніми даними шість дронів збито силами протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних військ і артилерії виконали понад 350 вогневих завдань, за результатами яких орієнтовані втрати ворога складають: 58 рашистів, 9 танків, 17 одиниць автобронетехніки, 4 крупнокаліберних гаубиці М100 С, 100 б ще одна самохідна гаубіця Акація, Міномет, командна штабна машина, реактивна система залпового вогню Град, протитанковий ракетний комплекс, а також два склади боєприпасів в Баштанському Береславському районах. На території Придністровського регіону Республіки Молдова ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Підрозділи оперативної групи російських військ і збройних формувань самопроголошеної ПМР несуть службу в посиленому режимі. Рівень терористичної загрози владою невизнаної республіки позначений як жовтий. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі з десяти одиниць тримається поблизу кримського берега, але п'ять ракетоносіїв, з яких два підводні, тримають на погатові понад три десятки ракет типу калібр. Наші побажання і рекомендації стабільні: не наражайте себе на зайву небезпеку, нехтуючи сигналами повітряної тривоги, пильнуйте інформаційний простір, сповіщайте компетентні органи про підозрілих людей, які збирають інформацію, просувають антиукраїнську пропаганду і чистими думками разом до перемоги.